національні військові навчання, які з 1997 року проводились на території України в умовах агресивної війни РФ, розпочинаються в Чорному морі та дельті Дунаю. До тренувань за участю США, Румунії та України долучаться держави-партнери України, серед яких Велика Британія та країни Чорноморського регіону. Головна тематика навчань – забезпечення безпеки цивільного судноплавства та розмінування акваторії Чорного моря. Усе за стандартами НАТО. Враховуючи те, що в нашому спільному Чорному морі течія діє проти годинникової стрілки, все, що потрапляє в Чорне море з боку Російської Федерації, також внаслідок підриву Каховської ГЕС Херсонської області, поступово опиняється біля берегів наших партнерів. Ще більше проблеми це набуває через те, що РФ постійно застосовує досить застарілі зразки мінного озброєння на кшталт радянських мін зразків 60-70-х років виробництва, передбачити поведінку яких досить складно. Це навмисно для того, щоб ускладнити цивільне судноплавство в акваторії Чорного моря і в такий спосіб нашкодити економіці наших країн. І створити загрозу для всього світу. Ці навчання – ніщо інше, як інвестиція в майбутню безпеку Чорного моря. Тренування подібного рівня дають можливість обмінятися досвідом з нашими партнерами та провести оцінювання сумісності України з країнами НАТО. Хотів би подякувати Сполученим Штатам Америки за організацію цих навчань, Румунії за гостинність і за те, що погодилися провести ці навчання на своїй території. Та й досвід, який на сьогоднішній день є у наших людей, у наших військових, я думаю, він буде дуже актуальний для всіх наших друзів і партнерів. Багатонаціональні навчання, організовані військово-морськими силами Румунії та США, «Сібриз-2023» триватимуть до 15 вересня в зоні відповідальності румунських ВМС. Ірина Марків, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.